Представляємо вашій увазі автограф футболіста Ліонеля Мессі на фірмовій футболці Adidas. Характеристики: розміри 80 на 123 см. В комплекті глобальний сертифікат автентифікації. Шорти розмір М, джерсі розмір L. Напевно, не залишилось людей, навіть найдальших від футболу, хто не знає Ліонеля Мессі. Особливо після тріумфу його збірної на останньому чемпіонаті світу. Так що сміливо купуйте його футболку з автографом в онлайн-магазині «Фама».